Що пікає? Що відбувається? Що відбувається? Добре, що дядько ззаді під'їхав, я би хіру допомогу, що три номеру ввести цього. Це типу пароль на чеку видає. Там пише. Що пише? Ну то тут пише, але то треба читати. Що пише? Прозвів про спроваджиш код. Ну, про просьбу ввести код. Добре, супер. Про щось питає. Что-то пошло не так. А, это что, сверху тоже будет? О-о-о-о! Блядь, сыпь!